Наступний тиждень теж буде насиченим новинами з Європи для України. Як мінімум, відбудеться українсько-норвезький бізнес-форум. Відкриватиме його прем'єр Володимир Гройсман. Норвегія поки не в топі інвесторів, але у нас вже працюють десятки норвезьких компаний. Причому це не тільки бізнес з традиційними для України товарами типу продовольства і металу, це й передові технології, зокрема у енергетиці, сонячній та вітровій. Саме в цю сферу очікуються нові інвестиції, відповідні проекти планують до реалізації на півдні нашої країни. Яких ще іноземних інвесторів можна очікувати найближчим часом? Що зробить держава, щоб заробляти гроші в Україні стало легше? І яка вигода від того буде звичайним людям? Такі питання ми поставили Володимиру Гройсману. Умови ведення бізнесу дуже важливі. Бізнес має відчувати, що він є захищеним. Я думаю, що ви знаєте, що з першого дня перебування на посаді прем'єр-міністра України для мене це є пріоритетом. Створення нормального бізнес-середовища, бізнес-клімату. Я завжди сповідував і сповідую сьогодні принцип. Бізнес створює робочі місця, новий технологічний продукт або нові послуги. Влада не заважає і максимально створює умови для того, щоб цей бізнес розвивався. І це моя філософія. Ми маємо допомагати, підтримувати розвитку підприємництва. Хоча я розумію, що не все залежить сьогодні від уряду конкретно в багатьох сферах. Але все те, що залежить від нас, якраз ми робимо для того, щоб у нас була розумна регуляція, змінювати систему нагляду і контролю, створювати можливості входження, прозорого входження в інвестування, в тому числі через механізм, як ви сказали, приватизації. Що таке приватизація? Це інвестиції в державну власність, яка дуже часто використовується неефективно. І тому ми відкриваємо ці можливості, і моє спілкування з бізнесом, а я достатньо часто спілкуюся з людьми справи, які створюють робочі місця в Україні, я завжди намагаюся розуміти і чути, про що вони говорять, які проблеми для того, щоб їх спільно вирішувати. Ми орієнтувалися, що середня заробітна плата, і приблизно так і відбулося, в минулому році буде приблизно біля 10 тисяч гривень. Це достатньо хороший був, динаміка хороша по зростанню, але ще є недостатньо для того, щоб українці залишались працювати в Україні. І тому це все дуже взаємопов'язано з інвестиціями. Коли приходять інвестиції, нові технології, відбувається конкуренція за робітників. І тут важливо елементом цієї конкуренції є заробітна плата. Ми передбачаємо, що середня заробітна плата 10 500 буде в наступному році, але я глибоко переконаний у тому, що цей показник буде вищим. Ну, фактично, я думаю, що для мене, для мого розуміння, на даному етапі, якби вдалося мобілізувати можливості бізнесу і середня заробітна плата по країні була приблизно біля 500 доларів, я думаю, що це би був дуже гарний крок, якому би передувало в тому числі і збільшення якісних робочих місць в Україні. Ну, будемо йти до цього. Я не хочу робити голослівних тут заяв, але я за те, щоб українці залишались працювати в Україні і на свою рідну державу, і щоб отримували достойну заробітну плату. Зрозуміло, що в розвинутих демократіях ця зарплата є достатньо вищою, але і ми прийдемо до того, що заробітна плата українців буде високою. В 2014 році я ініціював ці зміни по децентралізації спільно з президентом, з тодішнім прем'єр-міністром, для того, щоб в першу чергу змінити ситуацію на місцях, дати можливість мерам, міським радам, радам громад бути сильними, мати кошти і відповідним чином повноваження для того, щоб вирішувати проблеми людей і розвивати свої власні території. Що ми сьогодні бачимо? Чому ця реформа є успішною? От все, що ми бачимо в своїх громадах, нові школи, садочки, реконструйовані дороги, новий транспорт, нове освітлення, нові клуби, нові стадіони, це все є результатом децентралізації. Тобто реформа була покликана на те, щоб дати можливість покращити якість життя людей в конкретній громаді. І ми цього досягли. Який зараз новий етап? Треба зазначити, що 68% українських громадян сьогодні живуть в умовах цієї реформи, а 32% поки що не мають можливості
отримати всі переваги децентралізації. Тому що на місцях або не провели об'єднання, або з інших причин не відбувається впровадження цієї реформи. І тому нам потрібно зробити так, це перше завдання нового етапу, щоб 100% України, 100% громадян України отримували нові можливості, нові кошти і так само користувалися новими садочками, новими школами, новими поліклініками, новими дорогами або іншими можливостями, які створює децентралізація, в тому числі нові підприємства. Можливо, сьогодні вже є ресурси на підведення мереж, на стимулювання інвестицій в конкретну громаду. Це все, на це все дає відповідь абсолютно конкретно саме децентралізація.